Не відпускайте Даніних убивць. Вчора вбили Даню, завтра вб'ють вашу дитину. Написи кричущі, водночас показові, що вбивць українців, а саме трьох сепаратистів, які у Харкові в 2015 році підірвали учасників мирної ходи, серед яких 15-річний школяр Данило Дідік. Досі не покарали. Але небайдужа громада мовчати не може. Зібралась біля офісу президента. Вбиті в Харкові – це не про Харків. Це про всіх нас. Да, абсолютно. Да. 15-річний пацан загинув, бо вийшов в 15-му році, підкреслив, в Харкові, охороняти мирну ходу. Якщо ми не будемо пам'ятати наших героїв, нині що? А якщо ми будемо віддавати ворогу їхніх вбивць, то нам взагалі не копійка ціна. Ризик віддати вбивць Росії дійсно є. Троє чоловіків – Володимир Дворніков, Віктор Тетюцький та Сергій Башликов – підозрювані у харківському теракті зараз перебувають у СІЗО. Але їхні імена з'явились у російському списку на обмін. Це означає, що вони без вироку, без покарання можуть просто поїхати в Росію і все. І вбивці наших громадян, справжніх героїв, які з їхньої вини вже 4 роки, як на небі, будуть розгулювати на волі. Фактично знак всім терористам: приходьте, будь ласка, на нашу землю, приходьте сюди до нас, взривайте тут людей, робіть терористичні акції, вам за це нічого не буде. Ну, я бачу це так. І це не можна залишати просто так. Треба боротися, треба робити все, щоб ці люди відповідали перед українським законодавством. Для цього активісти написали звернення до президента, в якому вимагають переглянути список на обмін з Росією і не віддавати терористів. Натомість винести їм справедливий вирок, коли це звернення потрапить на стіл президента України і коли буде хоч якась реакція з офісу. Лише тоді буде відомо, а як же діяти далі. Адже від влади активісти очікують почути, чи дійсно терористи є в списку на обмін. Чи це лише у планах? І вже з огляду на відповідь будуть відповідно реагувати. Але поки всі мовчать. Жодної реакції. А це значить, що подібна акція не остання, кажуть активісти. Потрібно привертати увагу і якомога більшу кількість громадськості, аби зробити потужний голос громади і таки домогтись від влади справедливості. Ми можемо вже завтра, наприклад, з вами прокинутися, і якийсь журналіст опять зіллє інформацію з Офісу президента про те, що ось списки, і там вони вже будуть. А якщо вони будуть в списках, ви не знайдете жодного політика, який потім звідти їх прибере. 15-річний школяр Даня Дідік – один з тих героїв, які полягли заради України, заради нашої безпеки. І домогтись справедливості – це те, що ми можемо зробити на честь таких патріотів. А ще називати вулиці та школи, писати пісні. Бо саме так працює пам'ять. Я готовий піти по дорозі, яку нам герої малюють на небі. Я чекаю тебе, бо невдовзі вже буде важкою дорога без тебе.